Homo sapiens – людина розумна. Незважаючи на те, що існує декілька теорій виникнення життя на Землі, незаперечним є той факт, що людина розумна – це продукт соціальної еволюції. Історія людства – нескінченний процес спілкування. Тісний контакт, принаймні тимчасовий, має за мету відстоювання своїх інтересів, що у свою чергу породжує конфліктні ситуації. Іноді вони вирішуються за допомогою сили. Коли мова йдеться про будь-які дії проти волі людини, ми маємо справу з проявами насильства. Насильство – це застосування силових методів або психологічного тиску за допомогою погроз, свідомо спрямованих на слабких або тих, хто не може вчинити опір. Насильство – розповсюджений спосіб вирішення соціальних конфліктів. Вся історія людства являє собою низку насильницьких дій, спрямованих на знищення і поневолення. Починаючи з хрестових походів та нав'язування релігійних переконань, закінчуючи Святою Інквізицією та війнами з так званими світовими агресорами. В основі насильства лежить прагнення домінувати над іншими, боротьба за ресурси тощо. Природа насильства базується на комплексному взаємозв'язку трьох факторів. Основний з них – глибинний по суті, природний або генетичний. Людина успадкувала від своїх предків інстинктивну агресивність та етнокультурні традиції. Психологічний фактор – це прагнення вирішувати свої проблеми за рахунок інших, необхідність знищити іншого задля забезпечення себе. Соціальний фактор – породжує насильство та агресивність як спосіб боротьби за своє існування у суспільстві. Схильність до агресивної поведінки або насильства є майже у кожного з нас. Однак вирішальним фактором прояви цього негативу є вплив соціального середовища, в якому формується людина. Когда нарушение социальной адаптации идет. То есть вы абсолютно правильно сказали, все мы акцентуанты, да? Но когда идет, уже это видно другим, вашу акцентуацию, да? И ваша акцентуация не позволяет, скажем так, социально функционировать, полноценно социально функционировать, уже можно говорить про расстройство личности. Этим уже занимаются психиатры и психотерапевты. Вихованість та освіченість не залежить від кількості вищих освіт чи походження. Однак напряму залежить від того, як людина справляється зі своїми внутрішніми демонами, перебуваючи в оточенні собі подібних. Дати більш-менш об'єктивну оцінку твоїм вчинкам зможуть оточуючі. Однак хто ти, людина з великої літери або нелюд, залежить виключно від тебе.